Вони подолали 1000 кілометрів, залишилось ще 500. До Дніпра транзитом приїхали учасники автопробігу до Дня Святого Миколая. Вирушили із Західної України та везуть подарунки дітям і військовим в зону бойових дій. До колони із 6 машин у нашому місті приєднаються ще 3. Планують роздати до 19 грудня більш ніж 1500 подарунків. Тисячі кілометрів позаду. Стартувало в Івано-Франківську, далі Львів, Черкаси, Київ. Надвечір другої доби подорожі автівки дісталися Дніпра. Ну, більше 40 кілограм така штучка, хто спеціально нам принесив від Швейцарії. Настоящий швейцарський шоколад. Кірк Люстіг – один із засновників автопробігу. Чоловік родом з Швейцарії та вже 20 років живе в Україні. У багажнику його іномарки – 2 костюми Святого Миколая. Саме в цьому одязі даруватиме подарунки дітям. Будемо приходити до дітей, будемо сказати, моя маленька мальчик, тобі хороша мальчик, ось цей рік, так? Тобі хороша дівчинка, хорошо. Святой Миколай прийшов до тебе спеціально в Кримськ і хочемо тебе подарити ось ця сумочка від Швейцарії. Вже 8 грудень поспіль волонтери долають 1500 кілометрів, аби подарувати свято дітям, які живуть в зоні бойових дій. Починали з команди 3 людей, зараз їх вже 40. Волонтери, тобто ротаріанці з усіх клубів України, почали передавати більш такі, ну, солідні подарунки. Якийсь клуб передав там кілька велосипедів, хтось кан з товари. В общем, везде понемногу і в итоге... В этом году пришлось даже какие подарки не везти машинами, а отправлять напрямую на Славянск. У Слов'янську подарунки завантажать в автівки та вирушать вглиб сірої зони. Дорогою заїжджатимуть у школи та дитсадки. Була просьба від школ, від дитячих домів, як можна більше купити бумаги для рисування, карандашей, красок. І от ми, наш клуб сконцентрувався на цьому. Та їдуть волонтери не лише до дітей. На них у зоні бойових дій чекають і військові. Це військові. Значить, шкарпетки, 1800 пар шкарпеток теплих, мухрових. Тут зі Львів Ротарі клуб передав зубні пасти, шампуні, мило. Ми веземо теплу білизну, веземо смаколики так само, веземо, можливо, дитячі малюнки. І, ну, звичайно, що з військовими у нас свої стосунки, і вони, мабуть, чекають просто гарного часу, щоб ми могли з ними посидіти, згадати і помріяти про те, щоб уже давно це було в минулому. Учасники автопробігу до Дня Святого Миколая переночували у Дніпрі і вже вранці вирушили до Слов'янська. І вже 17 грудня даруватимуть подарунки, аби встигнути об'їхати якомога більше шкіл, дитсадків та блокпостів до 19 грудня. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».